Неймовірна співачка. Дівчина весна. Народна артистка України Наталія Бучинська. Дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна. Вона уособлення жіночності, почуттів, родинних цінностей, української культури. Десятки хітів, 20 років на сцені, більше 2000 концертів по всій Україні та світі. Ми українці, бо нам нас така. Завжди живий звук та яскраві враження. Наче соколи, або над горами. Це моя Україна. Це дівчина весна. Це Наталія Бучинська.